Дано старт першому. Чемпіонат відбувається в лісі, аби наблизити змагання до умов військової служби прикордонників, розповідає організатор змагань Андрій Мінников. Наша діяльність прикордонна, вона характеризується такими особливостями, що ділянки кордону проходять по різних участках нашої землі, і гори, і річки, і морська ділянка, степ. І традиційно ліс. Для учасника змагань зі Львова Ігоря Гелетія така локація до вподоби. Траса дуже гарна, якраз кросова, можна сказати, ідеальне місце в лісі, там є покриття хороше. Серед учасників – професійні спортсмени та учасники бойових дій, додає Андрій Мінников. 74 учасника – це військовослужбовці, які приймали участь у антитерористичній операції, зараз операції об'єднаних сил. Вони також присутні тут. Серед них 4 майстра спорту України, серед них 2 майстра спорту міжнародного класу. Такі змагання – хороша психологічна реабілітація після воєнних дій, розповідає голова спортивного комітету Державної прикордонної служби України Микола Подоляк. Ці соревнування, якби у нас психологічна розгрузка, якби реабілітація наших військовослужбовців, які пройшли службу, проходили службу в зоні бойових дій. На чемпіонаті представлено 4 дистанції, каже Микола Подоляк. У нас дистанція кілометр, 2 кілометри, 3 і 5. І в нас ці соревнування проводяться по віковим групам, починаючи з 20 до 25, 20 до 35, 35 до 40. Учасник змагань Олег Каяфа каже, найголовніше будь-яких змагань – це підтримка і емоційне налаштування. Дуже важливий командний дух, звичайно. Ми ж підтримуємо там, і перед стартом там, я підказував, як там бігти, що, тому що я ж вже 15 років займаюся легкою атлетикою. Наступного року планують долучити до змагань і дівчат, розповідає Микола Подоляк. У прошлому році були некоторі ексцеси, ми одні отряди виставляли, другі не виставляли. Це на слідуючий рік у нас також будуть приймати обов'язково жінки воєнослужащі. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини.